Вітаю, друзі, на каналі ДніпроМ. Справжньому майстру, окрім професійних інструментів, потрібні також професійні витратні матеріали та аксесуари. Сьогодні представляємо вам топ-новинок ручного інструменту, аксесуарів та витратних матеріалів. Перед початком відео прошу вас підписатися на канал. І нагадую, що посилання на всі сьогоднішні новинки я залишу в описі. Відкриває наш топ набір викруток на 38 штук. І як на мене, такий набір повинен бути у кожного чоловіка. Тріскачка і викрутка мають прогумовану ручку, яка дуже зручно лежить в руці. І також вона не буде просковзувати під час роботи. Сама тріскачка універсальна, має два посадкових місця для біт та головок одночасно, що одночасно нам дозволяє користуватися і бітою, і головкою. Набір містить найбільш поширені типи біт і торцевих головок. Біти HEX PHPZ по 4 штуки, 3 біти SL та 8 біт типу Torx. До речі, холдер з бітами відгинається в сторону, щоб вам було зручно діставати оснастку. А торцеві головки представлені в розмірах від 4 до 13 мм, за винятком 9 мм. Кожна біта виготовлена зі сталі марки S2, а матеріалом торцевих головок є хромована дієва сталь. За рахунок цього, біти та головки прослужать вам дуже довго, якщо ви їх, звісно, не загубите. А для того, щоб жоден елемент цього набору не згубився, все акуратно лежить у кейсі. До речі, він також прогумований і має дуже компактні розміри. Його зручно зберігати як вдома, так і в автомобілі. Також набір комплектується двома подовжувачами та карданним перехідником. Йдемо далі, і на черзі ще один дуже корисний набір. Набір копіювальних втулок для фрезера. В наборі 6 копіювальних втулок, зовнішній діаметр яких складає 12, 16, 18, 20, 24 та 30 мм. Також в комплекті присутній адаптер та затискне кільце. Всі елементи виконані з латуні і виробляються методом проточки, що забезпечує точне центрування фрези. Ідеально підходять для роботи за шаблонами, встановленням дверних замків, ручок та петель, зберігаючи однакову відстань між фрезою та шаблоном. Ну і звісно, всі елементи зберігаються у зручному кейсі. Друзі, звертаю вашу увагу, що адаптер розрахований під модель DniproM ER210LX або фрезери з базовим отвором 68 мм. Наступна позиція з нашого топу. Набір торцевих головок DniproM Ultra. Головною особливістю цього набору є те, що всі головки мають посадкове місце під 3 8 дюйма квадрат. Вони призначені для роботи з акумуляторним, пневматичним, ручним та електроінструментом у слюсарно-монтажній сфері та СТО. Головки виготовлені з флагманської сталі CRV, яка є стійкою до навантажень. А двошарове нікелеве покриття захищає їх від корозії. В наборі представлені головки від 8 до 19 мм, за виключенням 9 та 18 мм. Для зручності під час зберігання та транспортування головки зафіксовані на металевій планці. Вона має два отвори, завдяки чому її можна закріпити на робочу поверхню. Головки також дуже зручно використовувати з дрилем чи шуруповертом за допомогою перехідника. До речі, про перехідники. Набір перехідників до торцевих головок. Набір входять три перехідники – 1/4, 3/8 та 1/2 дюйма квадрат. Виготовлені вони з хромованадієвої сталі, а також покриті чорним оксидом, що підвищує стійкість до корозії. Також набір оснащений холдером для зручного транспортування та зберігання перехідників. Далі не один, а відразу два набори, які ви, до речі, дуже просили. Набір зенківок по металу та по дереву. Впевнений, що всі чудово розуміють, навіщо зенкувати отвори. Тому давайте до характеристик. Виготовлені вони зі швидкорізальної сталі марки HSS. Мають тригранне заточування, що дозволяє працювати плавно і без вібрації. А шестигранний хвостовик забезпечує надійну фіксацію патроні без прокручування під час роботи. В набір по металу входить 6 зенківок, а набір зенківок по дереву комплектується трьома оснастками. Також обидва набори мають текстильний чохол для зберігання та транспортування, який, до речі, зручно вішати на стіну, закріпивши його через два отвори. І закриває наш топ ще один дуже цікавий набір оснастки. Набір насадок для реноватора. І давайте відразу скажу, що входить. Насадка CT85 для розрізання будівельних розчинів та підвізування м'якої керамічної плитки. Насадка C80 для шліфування цементу, цегли, будівельних розчинів та плиткового клею. Насадка WM34 для різання дерева, металу та пластику. Насадка GS52 для видалення залишків клею, килимових покриттів, монтажної піни та інших матеріалів. Я думаю, із таким оснащенням можна закрити майже всі види робіт при ремонті. Перші дві насадки виготовлені зі сталі HCS із карбід вольфрамовим напиленням. До речі, їх конструкція дозволяє працювати у важкодоступних місцях. Насадка WM34 виготовлена зі сталі HSS, має спеціальне покриття ріжучих зубів нітридом титану, що збільшує ресурс та дозволяє різати
різати загартовані метали. Отже, друзі, на сьогодні це все, але незабаром у нас з'являться ще більше цікавих новинок. До речі, на нашому сайті є спеціальна сторінка, на якій ми і публікуємо всі найсвіжіші новинки нашого асортименту. Посилання на всі сьогоднішні позиції, а також на сторінку з новинками та акціями я залишу в описі під цим відео. Сподіваюсь, інформація була корисна для вас. Якщо так, ставте лайк, якщо виникли питання, пишіть їх у коментарі. Не забувайте підписуватись на наш канал та на наші соціальні мережі. Всім гарного настрою, до зустрічі!